було обговорення з приводу аргументів антикорупційного бюро і подання, яке туди зайшло, яке зайшло в парламент. І фракція все ж таки зійшлася на позиції, що в даному випадку парламент не є слідчим органом. Ми повинні продемонструвати позицію, що парламент готовий дати правосуддю можливості відбутися. І це означає, що одностайно ми ухвалили рішення голосувати за всі три постанови щодо Олександра Онищенка за поданням Національного антикорупційного бюро. Ні проти, ні утриманих не було, і ми вирішили, що максимальна мобілізація завтра депутатів, про це просив особисто і лідер партії, і тому я думаю, що ми дамо всі 100%.